Давай. Привітання, привітання, що відбувається? Це баль маскарад на коньках. Ось так ми чекаємо другі європейські гульні у Мінську. Що там відбувається? Пойдем, пойдем. У нас тут флешмоб, хто до нас? Ось, мой дороженький. Я не до тебе. Я на одному. Привітання. Завіруха, летить завіруха. А хто це такий? Я туркменська шамаханська дівчина. Ну ти візьми на камеру, як будто ти їш. Я вже готова йти кататися. А чому ви китаєць? Ну, потому что достаточно крутая страна. А Беларусь? Беларусь тоже хорошая страна. Лепш за усё. Капитан своего життя. Да. Пью за гэта гарбату. Ты мой и летом стройная, зелёная была. Я тут амаль галоўная. Ага. Мы все павукі, а вы король наш. Но... А если горка, можно я не буду павуком? Можно. Ты надеях это нечто чароўнае заўсёды. Гэта дуэт. Ужо дуэт. Привітанне! Пригожа, чому ти не на коньках? У тебе великі ноги просто. У мене є орієнтир, так, який є. Добре, а він буде вам допомагати. Конечно. А у мене нема такого. Наступивши Новий год, ми його встречаем, видите, в такому праздничному настроєнні. І хочемо, щоб це настроєння плавно перетекло в літню пору, в время вторых європейських ігор. Поїхала, поїхала! Это для становчих настрою, конечно. Ось таким настроем мы чекаем вас, другие европейские гульни, все до нас, все в Беларусь. Мы готовы?